Сьогодні хмельничани вшановували пам'ять українців, загиблих під час Голодомору 1932-33 років. Колоною зі свічками вони рушили з центрального майдану обласного центру до пам'ятного знаку «Ангел скорботи». Поминальна хода, яка розпочалася на Майдані Незалежності Хмельницького і рушила вулицями міста, зупинилася біля Ангелу Скорботи. Тут відбулася Божа служба у пам'ять за загиблими під час Голодоморів 1932-33 років. Вже майже 30 років священнослужителі, звичайно, виголоси на пам'ять майже всіх, зрозуміло, пам'ятаю, а це навіть сьогодні почав виголошувати. Я не знаю, кажуть, сентиментальний стаєш, але на самом деле у мене перед обличчям той мій хутір, знаєте, не виживший на Слобожанщині, я сам зі Слобожанщини родом, хоча вже понад багато, 25 років, 27 на Хмельниччині, вона стала рідною також для мене землею. Я просто уявляю, як це, коли він є хліб, він вродив, але людям його не дають, людям забирають. І з того навіть невеличкого хутора 8 чоловік залишається просто від того, що нема кому їсти. І наскільки я пригадую, рідні і близькі, там бабці розповідали, ну просто жахіє, і навіть розповідали про те, що люди все-таки намагалися якось сюди, до кордону, добратися з тих, щоб поїсти, але їх і тут добивали, били. Це, ну як це не геноцид? Це не може бути. Геноцид – це коли просто знищення величезної кількості народу заради яких-то там незрозумілих, я б сказав, диявольських ідей. Мого діда репресували, прадіда, верніше. І саме десь тут його тіло було і заховане. Ну, наше село постраждало від Голодомору досить таки сильно. Село Колебань Хмельницького району. І, звичайно, багато людей вмерли. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Сьогодні жителі села Варівці Городоцького району ховають свого земляка, гуменного Афанасія Флора Федоровича, який пішов на радянсько-фінську війну, а в 1941 році родичі отримали звістку, що він зник безвісти. Його рештки знайшли і зараз відспівують у місцевій каплиці. Воскресенье живо не покою усопшего преступаем. Флора Христи Боже наш, тебе славу воссалаем, совершание твоим отцам и пресвятым и благим, ветрящим духом, ныне присяном, и во веки веков. Останки рядового 16-го стрілецького полку 77-ї стрілецької дивізії Афанасія Флора Федоровича Гуменного 21 жовтня на Рівненщині знайшли члени громадської організації з Києва спеціальне пошукове об'єднання «Вертикаль». Це звичайні людські городи, паї. Саме те місце, де знайшли солдата Гуменного Флора Федоровича, це був звичайний город, який заріс бур'янами. І надзвонили ми його металошукачем на каску і саперну лопату. Після розчистки
було виявлено смертний медальйон, і він був переданий на експертизу. Буквально вже на другий день експерт встановив особу загиблого. Ми громадська організація, називаємось ми «Вертикаль», ми займаємось пошуком зниклих безвісті і загиблих солдат Другої світової війни, скажімо так. Ми є неприбутковою громадською організацією, не отримуємо за це ніяких коштів, тобто це все відбувається за наш особистий власний рахунок. Ми робимо просто те, що вважаємо за потрібне. Про знахідку повідомили родичів. Дочка Флора Гуменного, 79-річна Ганна Гуменна, каже, свого батька не пам'ятає. На мені рік був, як мій тато поїхав на війну, ще на Фінляндську. А я лишилася з мамою. І той був, я не знаю, бо я знаю, що така старенька хата. І сиділа мама на загаті і каже, що прийшло від того, від тата звищення, прийшло, що пропав без вісті. А мама подавала десь, я не знаю, куди там подавала, але ніякого результату не було. 13-го року, а 41-м вже загинув. Читайте, я не знаю. То таке. Тут і він жив. Загинув Флор Гуменний у 28 років. Зраділи за бабусю, яка за стільки років знайшла свого батька. Моя тітя Ганя, відколи я її пам'ятаю, завжди приходила сюди, на це місце, і завжди покладала квіти з надією в душі, що колись та людина прийде на свою землю і упокоє свою душу. Дуже здивувало. Мама ще сказала, що ні, це не може бути, що це він, бо він в другому місці загинув. О, але вже як сказали, що в капсулі його ім'я, там, звідки він родом, все, то ми тоді вже повірили, що це дійсно вільно. Ну, кому не розказуєш, то всі кажуть, що це неправда. Це сьогодні був шок для всього села. Ми всі прямо, душа розривалася, наскільки приємно, всі плакали. Вона його розшукувала, там в документах зазначено, що вона його в 46-му році розшукувала. І я думаю, вона зробила все для того, щоб його знайти. Це особисті речі, які були виявлені при ньому. Найголовніше – це смертний медальйон, бакелітова капсула, в якій знаходився вкладиш. До речі, це оригінал. І є висока ймовірність того, що Флор Федорович заповнював цей медальйон саме цим олівцем, який також був при ньому. Тут було вказано прізвище, ім'я по батькові, яким райвійськоматом був призваний. Область, район, національність. Також було вказано найближчих родичів. Це була дружина Лідія Петрівна. Дружина Гуменного Афанасія Флора Федоровича Лідія Петрівна все життя прожила у Варівцях Городоцького району. В 1997 році, на 83-му році життя, вона померла, так і не дізнавшись, де її чоловік. Це був нерівний бій. І кількість загиблих була дуже, дуже велика. Очевидці, які зараз досі проживають у місті Малин, це вже старенькі люди, кажуть, що поле було просто чорне. І смрад відчувався в повітрі. Людей просто стягували в воронки, в траншеї, в окопи, засипали, щоб вони не розкладалися. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. На сцені Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького репетиція вистави «Свято онлайн». Цей день настав, а лісу готова. Залишила ще година. Чекаю з нетерпінням. Цікаво. Я чогось не знаю. А що це за день такий? Чого ти сюди лізеш?
За сценарієм, головна героїня, підліток Аліса, чи не увесь день проводить у віртуальну гру, яка призводить її до самогубства. Автор п'єси Марина Бортник-Голевата каже, у своєму творі аналізує причини створення таких груп у соціальних мережах. Я в своїй п'єсі намагалась проаналізувати причину, чому діти хочуть саме зв'язати своє життя з такими групами. І от Алісу, яку ми бачили, головна героїня, у неї, напевно, все ж таки йде частково це від мами, від спілкування з мамою, від того способу життя, в якому вони живуть. Далі ми у виставі побачимо розвиток подій, вже про саме інтернет-спілкування. Режисер-постановник Анатолій Пундик каже, головне у виставі було створення віртуальної реальності. Там ще окреме життя, там своя мережа, там всі вони. Зовсім інший спосіб існування актора в цій виставі. Вони ще так ніколи не грали, тому що це невеликий квадрат, 1,5 на 2. І в цьому квадраті треба зробити все. Виконати всі ті задачі, які перед нами ставились. Виконавця ролі Аліси, актриса Наталя Дяченко, розповідає, її героїня – особистість неоднозначна. Та додає, їй складно передати життєву позицію підлітків. Віртуально складно спілкуватися, тому що люди там працюють з партнерами, а ми працюємо з екраном. Живих людей ти не бачиш, ти тільки можеш спілкуватися з предметом, в якому ти вже собі бачиш людей тільки по картинках. Від складної життєвої ситуації Алісу рятує її друг, програміст, роль якого виконує Олександр Віт. Його персонаж бореться за життя дівчини, нагадуючи їй про реальність. Банально. Людина в віртуальному світі не хоче їсти, а в реальному вона хоче їсти. Вона хоче спати. Врешті-решт, людина так само, це одні з таких безумовних рефлексів. Ось, і на ці саме такі, можна так сказати, больові точки, і, в принципі, і натискає персонаж мій. Прем'єра вистави відбудеться 12 грудня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.